Шановні українці, наближається трагічна дата в нашому житті, в історії нашої держави, 24 лютого, другі роковини російського вторгнення в Україну. 24 лютого в 11 годині відбудеться марш миру, який буде починатися від головпоштампу, від GPO на О'Коннелл-стріт і закінчуватися біля Меріан-сквера. Шановні українці, це той день, коли ми маємо показати усім Ірландії, ірландському суспільству, що ми єдині, що ми навіть за кордоном підтримуємо українців, які залишаються жити під бомбардуваннями в Україні. Показати і продемонструвати нашим військовим, нашим захисникам, що ми про них пам'ятаємо, ірландському суспільству, про те, що нам необхідна їхня підтримка, нам необхідна допомога сьогодні, зараз, як ніколи, допомога Ірландії, щоб перемогти в цій страшній війні. Виходьте, будь ласка, приходьте на мітинги, де б ви не були, в маленьких містечках, в великих, в Дубліні. Прохання до вас усіх, знайдіть час, знайдіть цю годину, продемонструйте свою громадянську позицію і свою підтримку. Тож, побачимося в Росії 24 лютого.